Минулого літа я просто марив сплавом на байдарці по річці Тетерів. Для мене це ідеальна риболовля, коли я зупиняюсь в тих місцях, які мені найбільше сподобались. Обловлюю їх і прямую далі. Про річку я майже нічого не знав, лише те, що це мала річка, яка періодично міліє, але перспектива проходження мілких ділянок русла мене аніскільки не лякає. Маршрут вибрав від Коростишина до Родомишля. 3 дні, 2 ночівлі. Підбив на цю авантюру дружину. Орендував байдарку. Взяв усе, що мені необхідне, з туристичного спорядження. Ну і, звичайно, спінінг та фідер, які не зовсім підходять для такої річки. Але якщо є бажання, можна підлаштуватись. Наша подорож почалася з автобусної зупинки біля мосту в самому місті Коростишів. І на питання у місцевих жителів, як зручніше підійти до тієї річки, отримав відповідь. А ви що, новин не дивитесь? В Житомирі колектор прорвало. Вода брудна, багато риби загинуло. Купатися не можна. Рибу ловити не можна. Нащо вам та річка? Їдьте на озеро. Що я з байдаркою буду робити 3 дні на озері? Все літо чекав цього дня. Позавершував усі справи. Майже жив на тій роботі, а вдома лише ночував, щоб взяти додатковий вихідний. Намалювавши саму апокаліптичну картину своїй уяві, залишив речі з дружиною на зупинці. Сам пішов в розвідку. Підійшовши до річки, все ж видихнув. Вода цвіла і пахла, але після аварії пройшло вже трохи часу. Природа почала брати своє, і навіть на протилежному березі помітив одного рибалку. Було прийнято рішення не зупинятись, плисти подалі, від забруднених місць, скільки вистачить сил та часу. А риболовля мене чекатиме не раніше, ніж на місці ночівлі. Надули байдарку, пообідали. І віднесли за греблю, яка була за кількасот метрів. Все сильніше я почав закохуватись в ці місця. Але те сміття, яке було на берегах річки, мене розчаровувало в людях. Мало хто замислюється, але викидаючи навіть найменшу обгортку, ми закріпляємо в суспільстві легковажну думку. Думку про те, що залишивши після себе брудний слід, це норма. Що ти нікому нічого не винен, що навкруги все належить тобі. Особливо, якщо поруч нікого немає. В цій подорожі трапилося дуже багато цікавих моментів, про які хочеться розповісти. Як мені загрібати веслами і тягнути байдарку через мілину, а дружині в цей час просто читати книжку, про те, яке прекрасне Полісся зі своїми соснами, пейзажами, піщаними пляжами та скелястими берегами. Як я зловив свого найбільшого сома величиною з палець, це поки що єдиний сом в моєму житті. Про те, як ми побували в селі Городське, там є, до речі, цікавий музей, потрапили на якесь свято з піснями та катаннями на підводі, і про те, як ми не потрапили в замок Родомишля, бо дуже хотіли встигнути на останній автобус до Києва. При цьому дружина обшпарилась з ніг до голови кропивою і заріклася, що ніколи не поїде в Родомишль. Як ми не помістились в той автобус, але все одно благополучно дістались додому. Перед тим, як продовжити розповідь ваших цікавих історій, хотів сказати, що для підписників каналу є дуже гарна новина. В харківському інтернет-магазині «Золотий рибак» ви тепер можете купувати рибацьке спорядження зі знижкою до 20%. В описі під замовленням вкажіть промокод «Саморобна рибалка» і вам зроблять знижку. Посилання на магазин залишу в описі і в закріпленому коментарі. Розповідь про мудру щуку. Рибалив на довгому дерев'яному містку. В місці закінчення містка глибина була 3 метри. В цьому місці я повісив 2-метровий садок. Впіймав залікову щуку, десь на один з чимось кілограм. І впустив її в цей садок, який рівно вертикально висів на краю містка. Голова садка була якраз на рівній поверхні містка. Поки ця щука звикала до садка і відходила від шоку, сиділа там тихо. Через якийсь час я пішов на берег озера, до друзів, чаю випити. Бо переконливо кликали, і не було сили відмовитись. Поки сиділи за чаєм, я чув, що риба в садку трохи неспокійна, але не придав цьому значення. Згодом закінчую чайну церемонію, підходжу до початку містка і бачу на протилежному краю рибу, яка собі вивертається, як на пательні. І поки я зрозумів, що це була моя щука, вона просто дострибала до краю містка і самовідпустилась. Тобто вона в садку зробила вертикальну свічку і вискочила з 2-метрового садка на місток, а далі у відкриту воду. Прошлої осені вийшов на щуку, після дощу. Пройшло години 2 і нічого не клювало.
і вирішив, що кидаю в останній раз і їду додому. І в цей момент перекидаю приманку на інший берег. І зачепив за дерево. Дьоргав вудкою хвилин 10, і в один момент вудка зламалась. Нерви вже здали. Продовжив дьоргати далі, за нитку, і висмикнув приманку. Далі беру вудочку і підматую приманку. В цей же момент підслизнувся і падаю у воду. Вилазю на берег і відчуваю, що щось клюнуло. Поки вибирався, підматую, а там щука. Ось така історія. Приїхав додому мокрий, з поламаною вудкою і щукою в 1 кілограм. В наших краях є рибак, якого називають професором, за вміння ловити рибу там, де є вода. Поїхали зимою ловити на жерлиці щуку. Тоді ще норма була 10 жерлиць на щуку. А щуку не дуже любили ловити. Більше присідали на окуня і плотву, яка була як оселедці. Поставили жерлиці, і у професора невдовзі загорівся флажок. Катушка миготить чорно-білими кольорами. Підсічка і перша щука на кризі. А тут вже другий загар. Щука невідчеплена лишається на кризі, і професор підбігає до жерлиці. Чекає, але щука вкололась і виплюнула живця. Приходить він до тої жерлиці, де витягнув щуку. А щуки немає. Скачучи по кризі, вона втрапила в лунку і вимотала всю ліску. Але щука була на гачку, і тягнучи її, професор подивився на інші жерлиці. Раптом одна із жерлиць відстрілює, і катушка на очах миготить. Скоренько витягнув другий раз ту щуку, залишає її і біжить до нової жерлиці. Підсікає, чує, що там щось завело в траву, але потрохи посмикуючи звільнилось. І щука зійшла, а живець цілісінький. Думає собі, що щука була немаленька. Луска ціла, це ж яка паща у неї була. Переставив назад до попередньої жерлиці. Але приходить, а щуки знов немає. Знов втікла в лунку. Здивований тягне її до лунки. Коли на очах загораються ще 2 жерлиці. І вже не знаючи до якої бігти, бо обі котушки розматують. А тут ще одна загорається. І тут професор зрозумів, що його чекає. Розпутати під льодом 3 жерлиці навіть професор не зможе. Але він підтвердив своє ім'я професора. Почали підходити інші рибаки. Дивлячись, як він розв'язує на катушці ліску і пускаючи її під воду, говорячи, що він зав'язує зимовою риболовлею. Але після того, як іншою жерлицею він витягнув живців, зрозуміли, що ще не одна байка їх чекає. Було діло 3 тижні тому. Ми їздили на щуку, з собою взяли малого Тарасика, якому було 8 років. Він дуже хотів покидати. Причепили йому до поплавцевої вудки дешеву китайську блешню за 30 гривень, щоб не було шкода обірвати. І майже одразу на цю блешню була покльовка. Коли він підтягнув до берега, ми побачили, що то був великий окунь. Заважив він 850 грам. Емоції Тарасика були безцінні. Одного літнього та теплого вечора я вирішив піти на місцеву водойму. Метою була плітка. Взяв з собою легку тендітну вудку та донку з кормочком. Підкормивши місце, я завмер в очікуванні покльовки. Донка мовчала, а на легку поплавцеву вудку мене радували плотвиці. Місце, на якому я рибалив, було саме звичайне, та клювали там лише карасики та плотвиці. Інколи там міг проклюнути коропець до 500 грам. Діло було вже ближче до темна, і плотвиці вже перестали клювати. Я вже думаю збиратись, і поплавець плавно пішов до дна. Я, не розумівши, що це може бути, легенько підсікнув. І зрозумів, що це якийсь корч. Але корч почав оживати. Так, це був короп. На легеньку тендітну вудку витягнути коропа – це такий адреналін, що словами не передати. Це тільки потрібно спробувати самому. Хвилин 10-15 ми боролись. Але він мене переміг. Я не розчарувався, адже я отримав те, за чим приходив на риболовлю. Це емоції та гарним настроєм. Короп був десь на 2,5 кілограми. Але всі ми знаємо, що риби, котру ми не витягнули на берег, можна додати трішки ваги. Діло було в березні 2006 році на річці Кільчень, та що в Дніпропетровської області. Обходив всі місця покладкам, ловив на силіконову приманку предатор, кольори верховодки. При черговій проводці почало відводити в сторону. Я подумав, що тягну геляку, а підмотавши ближче спінінг, почало загинати в дугу. І затягнуло підкладку. Коли я витягнув з підкладки приманку, я був здивований, що на гачку з цією приманкою був карась вагою 1,5 кілограми. Ця історія потрапила в репортаж на 11 каналі телебачення передачі о риболовлі «Серйоз».
було діло влітку того року. У місті Рівне, на місцевому гідропарку, в центрі міста, прийшов я на риболовлю в жаркий день. Вирішив половити хижака на дальній дистанції, хеві-комплектом. Основною рибою ловлі був окунь, щука і навіть судачок, але зачасту невеликого розміру. Покидавши цілий день безліч різноманітних приманок, так і нічого не розловив. Збираючись іти вже додому, роблю останній закид метрів на 80-90. Саморобною мухою із шерсті. І клює судак на 2,5 кілограми. Я був в такому шоці, що у центрі міста, де кожного дня великий пресінг риболовів, ще є такі трофеї. То ще й на саморобного стрімера. Зробивши безліч фото, я відпустив красення. Із усмішкою на все обличчя і гарним настроєм та з великою кількістю адреналіну в крові. Я пішов додому, знаючи, що є такі красені, яких можна половити недалеко від будинку. Дуже чекав, коли нарешті вже підросте син. І ось йому вже 7. Ну, думаю, все, настав той день. Спочатку пішли з ним на шкільне футбольне поле. Взяв йому старий спінінг, причепив нитку 0,3, груш-чебурашка на 35-40 грам і кидай, кажу. Тренувався вчасно відпускати приманку, щоб вона летіла хоч приблизно, але в ціль. І ось ми з ним на річці. Зібрав я йому спінінг тільки вже на нитці 0,12. Поставив йому вертушку на 9 грам. Робить син свій перший професійний закид, а я поки збираю собі спінінг. Ще й катушка не вспіла прикрутити, коли він мене кличе, що щось в нього не то з приманкою. І ось, достає він свою першу щуку. Десь приблизно на кіло. Але ті емоції, те щастя в очах, ті тремтячі від несподіванки руки, це ніколи не забудеться. Довго потім ми ще ходили кидали, намагалися впіймати хоч щось. Але ні. Я, мабуть, був щасливіший від нього в той час. Бо бачив ці очі. Я гордився і буду гордитися завжди ним. Щучку відпустили, за маленьками вирішили. Розчарувався тоді мій герой. Через 2 дні впіймав я щуку на 2 кілограми, приніс додому і сказав, що то та, що ми відпустили, тільки вона трохи від'їлась. Радості було ще більше в нього. Ходіть з дітьми на риболовлю, погриби, та не так і суттєво куди, але приділяйте їм увагу. І ті хвилини радості, які в них бувають, ті моменти будуть завжди з вами. І потім вони скажуть дякую, що ми приділяємо їм весь свій вільний час. Миру всім, та ні хвоста, ні луски.